14 грудня минув рік з початку зведення у Запорізькому аеропорті нового пасажирського терміналу. Як зараз виглядає будова та як взагалі минув 2018 рік для найприбутковішого КП нашого міста? Про це далі. Трохи більше року тому на цьому місці ще була порожня ділянка, на якій тільки-но почала працювати будівельна техніка. Тоді директор підрядної організації розповідав нам про першочергові плани зі зведення терміналу, в які входило знесення декількох закинутих будівель, забиття паль та залиття фундаменту. Сьогодні, рік по тому, ця ділянка виглядає вже ось так. Будівля зведена, покрита дахом, встановлені склопакети. Великий об'єм робіт проведено у підвальних приміщеннях. Прокладені усі необхідні інженерні мережі. Зараз проводяться роботи по влаштуванню внутрішніх інженерних мереж. На даний момент в роботі влаштування індивідуального теплового пункту, ведуться роботи з влаштування мереж пожежогасіння та димовидалення, з влаштування мереж внутрішньої дощової каналізації, внутрішнього водопроводу. Також тут починаються оздоблювальні роботи. Вже змонтовані ескалатори. Наступного місяця планується встановлення ліфтів. Підрядники кажуть, зроблено багато, але залишилося не менше. Великий проміжок часу триватиме прокладка внутрішніх інженерних мереж у самому терміналі. Та монтаж тут дороговартісного обладнання для забезпечення обслуговування пасажирів під час рейсів. Це доглядове, багажне обладнання тощо. Як і раніше, робота ведеться цілодобово. У дві зміни тут працюють 130-140 чоловік. Стабільне фінансування з міського бюджету не дає зупинитися роботам жодного дня. Тому будівництво триває згідно графіку. І, як і обіцяли, планують відкрити термінал вже наступного року.